Близько століття одеські поля зрошення фільтрували міські каналізаційні стоки. Зараз же величезна територія ніяк не використовується, поступово перетворюючись на звалище. В міськраді кажуть, тут хочуть побудувати технопарк, що стане новою точкою економічного зростання. Розпочнуть перетворення з ділянки у 100 гектарів. Її розіб'ють на частини та здаватимуть в оренду підприємствам. Ідея гарна, але поля спочатку потрібно привести до ладу, кажуть екологи. А на це потрібні величезні гроші. Поки що ми маємо загниваючу частину, яку перестали збрасувати міські всі ці стоки вже багато років. Але там образувалась болотиста місцевість, і містами там, якщо говорити, треба говорити о зоніруванні і дослідженнях. Тому що, звісно, за много лет сброса нечистот там возможны самые разные, как говорится, и бактерии еще живые, и возможность территории там неоднородная. Там где-то, по оценке специалистов, до 40 метров глубины именно болота. На величезному просторі може з'явитися так званий п'ятий район Одеси, переконані в мерії. Тут розмістять великі виробництва, IT-галузі, машинобудування, електроніки і сміттєпереробки. А ось брудного виробництва на зразок хімічного не буде, обіцяють посадовці. Експерти ж мають сумніви щодо амбітних планів мерії. Кажуть, а майбутніх інвесторів можуть відлякати специфічні умови для будівництва. На пересипі слабі ґрунти. Тобто ми повинні свайними фундаментами пройти всю толщу слабих ґрунтів, щоб опереться на плотні гліни, а це більше 40 метрів. Да, за рубежом такие вещи делаются, в общем-то, так. Но у нас это будет проблема. Если это очень легкие, небольшие здания. В майбутній зоні пріоритетного розвитку хочуть надати і особливого юридичного статусу. Національні та іноземні компанії користуватимуться пільгами. У перші роки роботи вони отримуватимуть компенсацію з частину грошей, що сплачуватимуться у бюджет. За попередніми підрахунками, аби створити технопарк, потрібно щонайменше 1 мільярд гривень. Город возьмет миллиард гривен в 2021 году на эту зону, и все деньги будут честно потрачены, чтобы это действительно была площадка 200 гектаров, привлекательная для иностранных инвесторов, то проблемы нет. Ведь поймите, если город вернет себе деньги через 8-9 лет, это один плюс. И опять-таки, это срок окупаемости совершенно нормальный. Но самое главное, это будут рабочие места, это будет дополнительный прибавочный продукт в Украине. Проєкт зони пріоритетного розвитку довгостроковий і розрахований на два етапи. Перший – до 2025 року, та другий – з 2026 по 2030 рік. Віталій Гарнов, Андрій Волков, Перший міський.